А ти знав, що в Україні проживають диво-звірі? Подивись на цього буська. Він в метро приніс Маруську. Ну а слоник – гарний хлоп. Допоміг копать окоп. Цей бичок – не дурачок. Фейки всі додав в блочок. Ну а це не Лукашенко. Це досі звірі-приймаченко. Їх вона для нас створила, щоб робили добре діло. Тут вони всі проживали до ординської навали. Але звірі непрості. Вони виживуть вогні, щоб на ворога ричати, що культуру став чіпати. Не скорити Україну, бо усі ми диво-звірі.